Вітаю, малята! Вітаю! Сьогодні ми також дізнаємося з вами дуже багато цікавих речей. Готова, Анечка, дізнаватися? Так, дуже готова. Хотіла б у тебе запитати, що ти знаєш про кольори? Про кольори, що є ахроматичні і хроматичні. І взагалі, що це таке? Чи можеш ти пояснити, що це за кольори? Це кольори хроматичні, це кольори дуже багато їх. Це всі кольори синій, червоний, веселкий, та ще рожевий, багато всяких кольорів. А ахроматичні – це від чорного, чорний, сірий і білий. Такі більш, дебільше нейтральні кольори. Так. Яка розумна? А ще я знаю, що є тварини, які все бачать в ахроматичних і хроматичних кольорах. І, до речі, є такі люди. А чи знаєш, як цих людей називають? Ні. Ну, є такі люди, котрі також бачать, власне, у одному якомусь певному відтінку, і або в сірому, або в темних тонах. Тобто є така от особливість. А як ти гадаєш, а які взагалі кольори очей є у тварин, у людей? У кішок я знаю, що вони більш зелені, багато зеленого. Кішок. А у цуциків? А у цуциків можуть бути ну, такі темні-темні коричневі. А які ти знаєш кольори очей, які бувають у людини? У тебе який кольор очей? Зелений та коричневий. З зеленим переливом. Добре. А чи знаєш ти, якими кольором очей, власне, у вовків які кольори очей є? Не знаю. А хотілося б дізнатися? Так. То, шановні телеглядачі. Мені здається, що сірого. Зараз ми про це довідаємося, так? А тепер переходимо до нашої рубрики і дізнаємося від нашого вовчика, яким кольором очей взагалі вовкам властиві. Так. Добрий день, малята. Це я. Вітаю вас. А ви, мабуть, не знаєте, малята, що вовченята при народженні мають блакитні очі. І через декілька місяців їх колір змінюється і набуває золотисто-жовтого забарвлення. І тільки в рідкісних випадках вовки залишаються з блакитними очима на все життя. Ось такий цікавий факт. Бувайте, малята! До побачення! Як ми дізналися, у вовків також є такі також відтінки очей. Так. А також ми ще знаємо, що у нас є дуже багато таких кольорів, як фарби, олівці, які також властиві певні кольори. Є ще ахроматичний колір, простий олівець його називають, а він малює сірим. Так. А здебільшого, яких ти знаєш професії або людей, які от малюють? Якісь художники, наприклад. Картини, напевне, бачила. Так. А сама полюбляєш малювати? Так, полюбляю. А які ти для цього використовуєш там прилади? Там олівець, фарба, можливо, крейда? Частіше фарби. Фарбами. Фарби та олівець. А що полюбляєш малювати? Полюбляю малювати, ну, багато чого. У тебе багато, велика колекція картинок? Ні, я картинок велику колекцію не збираю, я просто малюю для того, щоб радісно мені було. От бачиш, комусь картинки або малюнки підіймають настрій. А чи знаєш, ти ще є такі люди, котрі, власне, малюють на вулицях такі великі картини, на стінах будинків? Не знаю. А бачила коли-небудь, до речі, на будинку якийсь такий великий-великий малюнок? Не бачила. Не бачила. Можливо, в нашому місті це рідке явище, але у багатьох країнах світу, до речі, вуличне мистецтво, власне, картинки, малюнки на стінах будинків та асфальтах – це, до речі, дуже популярне та поширене явище. Тож, давай дізнаємося разом з глядачами. Я у метро бачила ще на криші, там на потолоці. Там розфарбовано. Це теж, до речі, такий вид мистецтва. Тож, давайте пропоную переглянути разом з нашими глядачами про такий вид мистецтва, як стріт-арт. Музика.
сьогодні заглибимося в царину знань стріт-арту, або як ще його називають, 3D. Отже, стріт-арт – це вуличне образотворче мистецтво, яке виникло зовсім недавно. Свою популярність він отримав в 1980-х роках. Його засновником вважають американського художника Курта Венера. Одна з особливостей цього виду мистецтва – це спроба охопити якомога більше глядачів. Сьогодні ж художники використовують стіни й інші поверхні на вулицях, щоб показати свої творіння. Найбільший стріт-арт в світі створили французькі художники Елла і Пітер. Вони намалювали сплячу жінку на дахах будівель в містечку Клепе. Малюнок настільки великий, що його можна побачити тільки з висоти, наприклад, пролітаючи над ним на літаку. Цей шедевр був створений за 4 дня за допомогою багатьох добровольців. А я бажаю вам створювати власні шедеври, які будуть радувати ваше око. Такий цікавий вид мистецтва. І досить, до речі, гарні картини у людей виходять. Так, дуже гарні. Дуже люди довго над ними працюють, дуже довго малюють, вимальовують, але все-таки це мистецтво вуличне, воно дуже таке красиве. Я навіть пам'ятала, що бачила. Говори, що ти бачила? Ну, бачила Вовка з мультика, ну заєць, погоди. Постривай. Да, постривай. Ну, також і мультяшні герої розмалюють. А чи, до речі, бачила ти дуже багато на стінах, розмальовують різні такі негарні малюнки або там букви. Бачила якісь на рекламах. На рекламних щитах. Ну і взагалі дуже багато де. Це хулігани малюють. Ті люди, як їм байдуже на рекламу. Байдуже їм. Байдуже. Ну і ще да, такі мені люди. Байдуже. Не хочуть, не думають. Як ти думаєш, хулігани ті, що малюють такі непристойні, взагалі незрозумілі речі, це відносять їх до таких художників? Відносять. Але це не треба робити. Це поганий вид мистецтва, так? Поганий, малювати на рекламі. Та й на стінах будинків розмальовувати якісь нецензурні або взагалі якісь незрозумілі речі. Якщо це гарно, то можна. Якщо так не дуже гарно, то не можна. Тож ми відносимо, якщо це гарний малюнок, то це вид мистецтва і дуже такий шикарний вид мистецтва. А якщо щось погане? На українських будинках це було, коли козаки були, я знаю. Дуже, там розмальовували маки, квіточки, усякі там щось розмалювали. Це було гарно, тому що це була так українська традиція, така розмальовані будинки, вікна. Так, розмальовували різними такими орнаментами і також це вишивали, чинувалося. Так дуже гарно малюнки робили. Що ви там малюнки робили? Це точно, я з тобою цілком згідна, оскільки такий вид мистецтва, він дуже такий цікавий для нас. А тепер пропоную нашим телеглядачам і тобі, власне, Анечко, дізнатися про таку тваринку, як дог. Чи знаєш ти щось про таку цуцика? Чи зараз хочемо довідатися про нього? А, не знаю, я не про дога. Але це такий цуцик, який, власне, також дуже цікава порода. Давайте дізнаємося, хто це такий. Давайте. Справжній красень серед псів – це собака породи дог. Його зовнішній вигляд не залишає байдужим нікого, а розміри просто вражають. Тварини цієї породи вважаються однією з найбільших собак у світі. Хоча зріст дога може налякати, знайте, цей пес не завдасть шкоди. Він грайливий, спокійний і доволі чутливий. Також ця тварина дуже віддана і вірна своїй родині. Чудово ладнає з дітьми, полюбляє довгі прогулянки на свіжому повітрі, стрибати та бігати за м'ячем. Ну, такий цікавий цуцик. Як тобі, до речі, дог? Сподобався? Дог сподобався дуже, а ще такі темні, схожі на лабрадора та на далматинця. Отакі. Ну так, взагалі-то вони декілька породи, вони чимось вони схожі між собою, але все-таки дог він так є. Я теж знаю, що великі породи. А які ти, до речі, знаєш мультики, у яких показують цуциків? Цуциків 101 далматинець. Дивилася цей мультфільм? Так, дивилася.
Першу частину ми дивилися, а другу частину указка в нас є про другу частину. Дуже цікаво, так? Там цуцики маленькі шукають уклади, кісточки там. І вийшло, що це ці кісточки були кісточки динозавра. Ну, зараз дуже багато і знімають мультиків і про тваринок, і про цуциків, а також знімають не тільки мультфільми, але й фільми. А зараз ми пропонуємо вам переглянути мультфільм, а ми з Анечкою на сьогодні з вами прощаємося і говоримо вам. І говоримо до наступних зустрічей. Так, до наступних зустрічей.